Олю, що побачила? Чи є на пляжі люди і чи безпечно там взагалі тепер купатися, зважаючи на крутий берег? Вітаю, студія, вітаю, власне, Ліля. Що хочу сказати, ми не одразу зрозуміли, де зник пляж, поки не відкрили карту зі супутника, і дійсно пляж зник. Давайте вам зараз покажу. Якщо ви бачите, ось там плаває чоловік, так? Там був ще пляж. Тобто люди могли зайти і вже звідти піти купатися. Схил не крутий, зайти можна абсолютно спокійно, але самі люди, з місцевими нам не вдалося поспілкуватися, але кажуть, що сам берег дуже дивний. Тобто йдеш і через 20 метрів ти відчуваєш, що глибина трошечки різко змінюється, але тут купаються діти, все абсолютно безпечно, всі відпочивають. Так, змінився. Також ми можемо побачити, зараз прошу оператора показати, що є дійсно землеснаряд, який теоретично і фактично може вимивати пісок. Куди він іде, що з ним роблять, наразі нам невідомо, але в принципі вимити пісок дуже часто застосовують у будівництві або його просто перепродають. Хто цим займається, це, звісно, потрібно з'ясовувати, але зараз пропоную підійти до хлопців. Я думаю, що, можливо, вони тут частіше бувають, чим ми, і запитати, як змінився, власне, пляж. Добрий день, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, який раніше був пляж? Він був більше, це зараз його викопали трішки. А так він був більше і людей було набагато більше. Тобто, поки змінилось, він став тільки меншим. Скажіть, як вам зараз загалом купатися? Не дуже крутий схил, переходи оці. Ми сьогодні тільки перший день, так що ще тільки попробуємо сьогодні. Тоді нам скажете, коли опробуєте. От бачите, люди також підтверджують, все ж таки знайшлися місцеві хлопці, тому що молодь все ж таки ходить купатися літом частіше. Ну, наразі у нас вся інформація, студія. Дякую, Олю. Мушу тобі сказати, що там таки справді пляжу майже не залишилось, бо сама живу у цьому районі і неодноразово там була. Там був величезний пляж, і оцей шматочок, що залишився, це фактично якась невеличка частка того, що було, і тому, мабуть, і людей немає.